Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Декларація в електронній формі. Як має змінитись порядок ввезення гуманітарної допомоги в Україну та як до змін ставляться волонтери? Гроші за працевлаштування ВПО. Скільки вимушених переселенців працевлаштували на Хмельниччині та скільком роботодавцям виплатили за це гроші? Зображення святих в українському стилі. У Хмельницькому відкрили виставку ікон 10-20 століть. У чому особливості зображення святих українськими майстрами? Волонтерські організації Хмельниччини отримують від благодійників внески чи товари, які везуть військовослужбовцям, жителям деокупованих територій, внутрішньо переміщеним особам. У багатьох випадках це й допомога за кордону. Харчі тривалого зберігання, одяг, засоби гігієни, ковдри, запчастини, автівки, розповідає правозахисниця Хмельницької громадської організації «Фундація Калина» Лариса Зденевич. Де постійні обстріли, де немає світла, де надзвичайно складно. Маленькі громадські організації, благодійні фонди, якраз і фізичні особи, волонтери, вони закривали такі потреби по швидкому збору, по швидкій доставці. За її словами, з 1 грудня відправляти гуманітарну допомогу швидко туди, де її найбільше чекають, не вийде. Цього дня набуває чинності урядова постанова 953, яка стосується ввезення в Україну гуманітарної допомоги, згідно з якою весь гуманітарний вантаж треба декларувати, бажано в електронній системі. А коли митники помітять розбіжності в вазі, категорії, кількості вантажу в декларації та на перетині кордону, його не пропустять. А також слід вкладатися в визначені терміни, каже начальник відділу забезпечення митного контролю та оформлення Хмельницької митниці Олег Лазунін. Вести товари за вже сформовану декларацію можна впродовж 30 днів. Що впродовж 90 днів з моменту формування там цього переліку товарів гуманітарної допомоги товар не буде ввезений, то ці товари втратять статус гуманітарної допомоги, тобто система буде якби блокувати вже подальше їх везення. За його словами, декларацію та потім звіт бажано подавати в електронному вигляді. Лариса Зденевич каже, на територіях, куди везуть допомогу, часто немає ні зв'язку, ні інтернету. Не втримуються маленькі гуманітарні хаби, які працюють по громадам, де немає можливості утримувати бухгалтера, де не завжди є інтернет-зв'язок, де не є можливість проконсультуватися щодо правильності заповнення цієї попередньої декларації або реєстрації. Постанова знищить більше половини волонтерів, які допомагають Україні, каже Галина Андрушков, яка працює в волонтерській організації в Польщі. Дуже складні умови ставлять перед волонтерами. І я думаю, що в дуже короткому часі так 70% громадських організацій, окремих волонтерів, вони просто закриють свою діяльність. За її словами, їхня організація найбільше постачає в Україну медикаментів на фронт адресно-медичним батальйонам. Згідно з новою постановою, волонтери мають працювати з зареєстрованими фондами чи організаціями, а не з безпосередніми отримувачами допомоги. Від 24 лютого минулого року наш фонд 5,5 тисяч тонн передав гуманітарної допомоги. Ми розробили унікальний рюкзак медичний, запатентували його. Рюкзак, який дозволяє робити операцію на полі бою. Понад 60 тисяч аптечок типу IFAK. І ми відсилаємо безпосередньо до батальйонів, безпосередньо до підрозділів, що зараз нам практично унеможливлює постанова. За її словами, волонтери Європи і Америки, які допомагають Україні, незадоволені новим порядком ввезення гумдопомоги. Ми зараз на даний момент збираємо підписи під відкритим листом до Кабінету міністрів від всього світового волонтерства, від Європейського конгресу українців. Це неприйнятно, тому що ця бюрократія, вона просто-напросто закриє волонтерський рух, так насправді. Це якесь дивне покарання людей, які працюють безкоштовно, які тягнуть на собі ту війну вже 10-й рік. І, чесно кажучи, мені трохи соромно, що ми, організації зі світу, зараз мусимо збирати підписи, просити український кабінет міністрів, щоб нам дозволив безперешкодно допомагати. Олег Лазунін каже, ця постанова задля посилення контролю. Введення цього порядку, воно певною мірою, звісно, ускладнить
безпосередньо процедуру ввезення, приміщення через митний кордон України товарів гуманітарної допомоги, але з іншого боку запровадження автоматизованої системи контролю дозволить виключити випадки несанкціонованого ввезення під виглядом гуманітарної допомоги інших товарів. Що, за його словами, митники фіксують на кордонах України. Та волонтери кажуть, домагатимуться, аби постанова 953 не набула чинності і не ускладнила їхню роботу в час війни. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький. Нам таки дають ці картоночки, ми втикаємо сюди іголочки, по цьому такі замочки, складаємо, отут заклеюємо такою полосочкою, щоб воно, іголочка та не випадала, отак згибаємо потім і отак от пакуємо. Сергій Буртовий, який має інвалідність позору, розповідає про роботу в Хмельницькому, куди переїхав в квітні минулого року з Костянтинівки Донецької області через повномасштабне російське вторгнення. Чоловік працює на Бахмутському джбово-виробничому підприємстві УТОС, релокованому до обласного центру, разом із товаришкою Євгенією Кулішовою. Ми працювали ще в УТОСі в Костянтинівському разом. Я прийшла в самодіяльність і таким чином там приймала участь. От. А тут вже ми, вони позвонили і сказали, що тут є можливість і з житлом обустроїтись, і працювати. Сергій Буртовий і Євгенія Кулішова влаштовувалися на роботу за програмою Державного центру зайнятості компенсації витрат роботодавцю на оплату праці за працевлаштування ВПО. Цією програмою цьогоріч скористалися понад 300 роботодавців, взявши на роботу 400 людей. Компенсація склала 5 300 000 гривень, розповів директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Роботодавець працевлаштовує до себе внутрішньо переміщену особу, виконує умови програми, подає до центру зайнятості заяви з відомостю. Ми йому виплачуємо 6 700 гривень за місяць. На другий місяць це повторюється, він подає знову до центру зайнятості лише тільки вже відомість на цю особу, що вона відпрацювала. Звісно, ми її перевіряємо через бази пенсійного податкового, що така людина є, і знову ж ми повертаємо на рахунок 6 700 гривень, це одноразові виплати. За цією програмою, каже директорка Бахмутського джбово-виробничого підприємства УТОС Оксана Дарових, вона прийняла на роботу 10 співробітників. Так як робота їх більш збиткова, ніж прибуткова, і коли держава надає хоч якусь компенсацію, ми цю збитковість можемо перекрити за рахунок підтримки. Із 1864 вимушених переселенців, які цього року звернулися за допомогою до обласного центру зайнятості в пошуку роботи, 416 працевлаштували, розповів директор центру зайнятості Сергій Черешня. Для роботодавців, які беруть на роботу вимушених переселенців, діє ще одна державна програма з компенсації витрат. Коли працевлаштовує роботодавець за направленням центру зайнятості по строковому трудовому договору внутрішньо переміщеної особи, і тут ми вже компенсовуємо не лише 6-700 гривень, ми компенсовуємо заробітну плату з нарахуваннями на неї. Максимальний термін виплати цієї компенсації – це, виходить, один рік, але вона виплачується місяць через місяць. Зі слів Сергія Черешні, в 2023 році за цією програмою 20 роботодавців працевлаштували 23 вимушених переселенців. Компенсація склала 300 тисяч гривень. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Другокурсник Вищого професійного училища номер 11 Владислав Заворотний, який вчиться на овочівника, інспектує у теплиці закладу закріплену за ним ділянку салату листового. Кожен раз ми дивимося, підливаємо перелив, дивимося, коли вода випаровується, додаємо нової. Якщо деякі є, які чуть-чуть притупилися в розвитку, ми міняємо їх на другі. Висіваємо кожен раз ще нові. Міняємо їх, додаємо, які деякі не зійшли, ми висіюємо нові. Експериментують із вирощуванням різних видів салатів у теплиці навчально-виробничого комплексу училища з середини вересня, розповідає директор закладу Василь Селізар. За його словами, росте він у двох вертикальних модулях та на 4 технологічних столах. Два з них показали гарний результат. Тому ми підібрали живильний розчин, таку суміш, і провели такий експеримент, виростили на сьогоднішній день салати. Далі ми їх передаємо в лабораторію для того, щоб дослідити навміст нітратів, нітритів. При дослідженні не були виявлені вмісту нітратів, нітритів, і всі біологічні речовини, всі в нормі. За словами Владислава Заворотного, на кожному столі майже 200 стаканів із салатом. Його коріння занурене у воду. В палітці приблизно 60 стаканчиків, і кожен доглядає за своєю. Цьому салату вже приблизно півтора місяці.
Рости йому ще залишилось десь місяць. Нині у теплиці училища росте 4 види салату. Червоний – лолоросо, ось такий – одеський кучерявець, айсберг гранді та рукола. Допомагають доглядати за рослинами в теплиці учня, розповідає майстер виробничого навчання Лариса Чорнобрива. Це і досівання, так як деякі насіни не можуть не прорости, тому ми завжди поповнюємо і з допомогою наших учнів груп овочівників. Перший урожай, сподіваємося, буде десь за днів 15-20. Посадили ми його ще всередині вересня. Директор училища розповідає, як виникла ідея з вирощування салату. Ідея виникла, коли я перебував в Львівській області, місто Золочів. Був на науково-виробничому підприємстві, яке займається іменно салатною продукцією. Хотів знати секрети їхнього успіху, але, на жаль, вони не хотіли ділитися. Тому ми вирішили тут, в нас, в нашому комплексі тепличному, провести такий експеримент і налагодити вирощення салатів. З лютого у теплиці училища зібрали майже 2 тонни огірків та томатів, каже Василь Селізар. Їх не продали, а передали до шкіл та садочків громади. За кілька тижнів їм відправлятимуть першу партію салату. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. У виставковій залі Хмельницької школи іконопису «Нікош» відкрилась виставка «Відродження української ікони 10-20 століть». В експозиції 14 ікон, написаних не за канонами Візантії. Вони не схожі на традиційні зображення святих, каже відвідувачка виставки Ірина Синюк. Її увагу привернула хомська ікона Божої Матері. Вона мені нагадує чимось дитинство, як ми з мамою ходили в церкву вдвох, як батюшка вів в службу, коли я була маленька. Це все дуже мене дитинство занурює. Викладачка школи іконопису, учасниця проєкту Ольга Войтюк, каже, працювала над ликами перших канонізованих святих Київської Русі Бориса і Гліба 3 місяці. Кольорове рішення цієї ікони було досить цікаве тим, що використовувалися такі, от контраст був кольорів, контраст темного кольору і контраст от яскравого кольору. І оце, ну, мене вразило теж в цій іконі найбільше. Ну і плюс орнаментальна оздоба одягу. Фарба темпера, сусальне золото використано на задньому плані, і оздоба німбів – це сусальне золото. Усі роботи написані викладачами школи іконопису і одна випускником цієї школи, каже директорка закладу Юлія Неліна. Започатковувалось усе як проєкт відродження української ікони. Кожне століття було особливе українське, тому що до 15 століття це була візантійська ікона. Потім українці потрошечки хотіли щось внести, свої якісь зміни. І тому Росія залишилася з візантійською іконою працювати далі, бо це канони, вони від них не відходять. А у нас наступив Ренесанс в 16 столітті. Після Ренесансу було бароко. Ці два століття, вони поєднувалися. Юлія Неліна пояснює, відійшовши від візантійських канонів, українська не перестала бути іконою. Вона стала більш живописною, вона більш схожа стала на картину. І вносились такі зміни, як в одязі, могли додаватися елементи квітів. Вони більше працювали з природою, використовували природні мотиви на задньому фоні, наприклад, якогось святого. Відбулася зміна в перспективі. Переглянути виставку української ікони можна до середини грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.